То йди вже. Я не знаю, де Сан-Франциско. На заході. На заході? Туди і тули, не зібійся. Круто, клас. Тепер ми точно можемо попрощатись. Коротше, коли я влетів в океанічні штормові води, то дещо зрозумів. А. Я не знаю, куди рухаюся. Б. Солона вода щипає. В. Я взагалі вже мав би покинути цю планету, але я досі тут. Чому? Бо ти стрельнув у мене. Я знаю. Стрельнув у мене! Та не горлань, я тебе почув. Не драматизуй, розходився. Я мокрий, мені холодно, і в мене риба на макітрі. Це ж очевидно, я самотужки точно ніяк не впораюсь.